Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Готуються в Москві до параду, до так званого Дня Побєди. От в Москві, як ми бачимо навіть по цих кадрах, де стягують техніку вже на цей парад, на Красну площадь, їдуть різноманітні броньовики, їдуть комплекси навіть у носії балістичних міжконтинентальних ракет. Люблять росіяни показати перед очі Путіна ось подібні, як Тополь-М комплекси, так, усю потужність, так, свого ще спадку пострадянського воєнного. От вантажівки КАМАЗ, бачимо, стягують усе це у центр Москви. Одночасно на цих кадрах видно, що лежить сніг у Москві, тобто аномально холодна погода, хоча вже на дворі травень і мало би бути доволі тепло, навіть у російській столиці, але накрило снігопадами Росію і Москву, зокрема, трохи притрусили сніжком. І от також доволі холодна погода зберігається, -1 градус на сьогодні прогнозували синоптики в Москві, і ці заморозки, холоди, можливо, відлякають публіку, яка мала би спостерігати цей парад Побєдобєсії, можливо, виступ Путіна, так? Однак погода не сприяє, що називається, масовості відвідин такого заходу, але в Кремлі носа не вішають. Пєсков вже сказав, що погана погода не завадить аж ніяк відзначити подвиг дідов. Всі ці заморозки і проблеми із саме погодніми умовами ніяк не позначаться на святі, на власне цьому Побєдобєсії, яке в Росії вважається сакральним, і кожного року його саме у цей день дуже помпезно відзначають. І увесь світ, західний світ, в першу чергу, союзники так звані, так, які брали участь уже у поборенні гітлерівського режиму і нацизму в Німеччині, Сполучені Штати, Франція, Велика Британія, вони відзначають День перемоги над нацизмом в першу чергу якраз 8 травня, День пам'яті про жертв Другої світової війни. На Росії є свій особливий день 9 травня, наступний день, так, і от там сьогодні готують з самого ранку на світанку цей парад до Дня Побєди. Будемо спостерігати за розвитком подій у російській столиці, оскільки можуть бути там і сюрпризи різноманітні, і несподіванки, ну і водночас, можливо, прозвучать якісь заяви від бункерного диктатора, бункерного діда Путіна, який часто використовує цю платформу, трибуну на Красній площі у 9 травня до Дня Побєди для різноманітних заяв і виступів своїх. Не завжди це в Путіна виглядає переконливо, скажімо так, ну але сьогодні, можливо, теж він щось та й заявить.